25 тисяч бійців. Саме стільки вихідців із Дніпропетровської області воювали чи продовжують воювати на сході країни. Наразі Дніпропетровщина – один із регіонів-лідерів за кількістю демобілізованих. Рік тому тут відкрився перший в Україні центр допомоги учасникам АТО і членам їх сімей. Бійці можуть звертатися сюди для вирішення різноманітних – соціальних, юридичних і медичних питань. Ініціативу Дніпропетровщини підтримали в Верховній Раді. Подібні центри почали відкриватися по всій країні. 22 райони нашої області також створили власні філії закладу для зручнішого доступу до них. Чи не найбільш проблемними питаннями для центрів залишається виділення земельних ділянок для бійців. На сьогоднішній день у нас 258 учасників АТО, із них 214 вже є розпорядження на виготовлення проєктної документації. Майже більше 50 учасників АТО вже отримали земельні ділянки, які сьогодні згідно указу президента для ведення особистого селянського господарства. 36 учасників, вони ще перебувають в зоні АТО, але вже на сьогоднішній день ми займаємося виготовленням технічної документації на видачу цих земельних ділянок.